Доброго здоров'я, шановні! З вами Донецький, радий вітати вас на черговому відео. Незвична для вас картинка, тому що ми знаходимось в Діскорді, бо так домовлялися, і саме сьогодні Діскорду належить доля відкривати черговий. Можливо, прекрасний, можливо, ні. Ми перевіримо пік на ікону один з трьох кумирів з рейтингом 88, не 7, плюс або вище, відповідно. І у нас, окрім базових та ACDC Thunderstruck, її докинуло сюди ще і Wintel Wildcards. Але тут не все так однозначно. Ми перевіряли, там є картки дуже дешеві, дуже зрадницькі в Wintel Wildcards. І краще вони б накинули сюди Династію, але і її хитрі, їх не проведеш. Тож ми з хлопцями зібрались на стрімі, щоб перевірити взагалі, а як з цього піку падає. По традиції, в день вихіду тотіпів захисників ми крутимо шикарну рулетку, і розпочинає в нас це все діло пан Спілберг, який давав нам кіно минулих разів, який ловив Жерзіню минулих разів. Тож, сподіваюся, цього разу він також зробить кіно. Ну, якщо ви не підписані на канал, то обов'язково підпишіться, нам зовсім трошки лишилося до 5000 підписників, можливо, саме ваша підписка стане ювілейною. Друзі, давайте починати. Спілберг, дай нам кіно, друже, ми хочемо гарний фільм, бажаємо тобі успіхів. Let's go, полетіли, чат. Let's go, я тільки дивлюсь. Оу, почекаю в тебе Жерзіньо, а в Жерзіньо є нападник, тут Гаринча сходу, ні, ти не пропустив. Скажи мені, будь ласка, що в тебе, може я забув про твого, про Жерзіньо. Це нормально, це 710 тисяч монет, да. Це перемога. Давай статистику вести, зараз буде статистика, буде. Зараз відкриємо цей пік і буде статистика, бо він швидко відкриває. І Санчес, почекайте, а цей Санчес це перемога, да? Він 420 тисяч монет. Не відкривай, зараз я зроблю рахунок. Він вже відкрив, він не почув мене. Я кажу, не відкриває, він відкрив. Мірослав Клозе, опорний, замість тобі, Клода Макелеле, я тебе запевню, це перемога. І це дуже прикольна картка, я за нього бігав. 84-й пейс, в захисті проблема, дефенс average загальний, але це непогана картка, в нього плейстайл на Еріал, його ще й можна при кутових задіяти, замість Макелеле в твій склад це точно буде перемога. Бан вам за Кіліана Мбапе, але ми такі, щоб вам ще й бан виписати за вашу ікону. Ну, підвисання. О ні, це буде перша гобела сьогоднішнього дня, чат, аплодисменти. Аплодисменти нашому пану Кіборгу. Першу гобелу також потрібно підтримати, я вважаю. Це Діма Діменшен. Окей, Діменшен, відкривайте ваш пік. Швидко ви якось це робите. Швидко, пан Діменшен, не зарядили. Ну і це буде, напевно, Бекс. Але це буде зрада для його складу точно. Ну да, вже Мбапічний козирний. Нам потрібна козирна ікона. Деніс Беркам, Санчес. Ну, Беркам по 100%, бо він рейтинг. Пам'ятаємо цей аккаунт. Завжди даєте свої шерплеї. Дякую вам величезно за контент. І це Касілія Сандерстрак, це буде перемога, я не знаю його ціну, не знаю, хто в тебе на воротах, але це, на мою суб'єктивну думку, найкращий воротар грі. Я не знаю, не грав ще за Петера Чеха, але те, що робить цей Касіліас, це просто неймовірно. Якщо в тебе зараз немає воротаря, то цей хлопчина, він тобі просто зробить різницю до кінця гри. Я в цьому повністю впевнений. Пам'ятаю, двічі в нас падала FC неповага. Давай, друже, успіхів тобі. Герт Мюллер Сандерстрак, Касіляр Сандерстрак і Рауль. Вау, але це пік, тут можна її поубирати. Це точно буде перемога, бо Герт Мюллер, ну, напевно, під мільйон все ще коштує. Касіля, це ще перемога, це класний пік, це, напевно, кращий пік на сьогодні. Друже, обирай сам, хто тобі в склад потрібен. Ану, давай, покажи нам свою легенду. Джордж Бес звичайний, окей. Якщо б не вийшла його СБЧ-версія, це була б перемога. А зараз покажи мені його ціну. Він все одне 400 тисяч плюс, чат. Як пік, це буде перемога. Але, звісно, якщо ти збираєш його СБЧ-версію, то вже не так прикольно. Вітаємо вас в нашому ком'юніті трейдерів і бажаємо вам успіхів.
Христо Стоїчков, Мірослав Клозе і Едвін Ван дер Сар. Нічого собі пік. Слухайте, ну немає надто дорогої картки, але є дві картки дорожчі піку і є три картки на вибір, якими можна грати. Слухай, це дуже мені поки дуже подобається цей пік. Це прям прикольно. Кафу! Звичайний, але Кафу! І Сократес, який би під еволюцію підійшов. Чат, він за 270 тисяч монет зібрав собі Кафу, який коштує у СБЧ скільки? 600! Консерва Огетті, бажаємо тобі успіхів. Це не Толя, але це консерва Огетті. І подивимось, чи принесе вона успіхів. Вейн Руні і Дель П'єро, я думав, це сір Бобі. Ай, стоєчка, звичайний Руні і Дель П'єро. Слухайте, ну це буде зрада, напевно, да? Я не знаю, скільки коштує звичайний Вейн Руні, навряд чи він відбиває ціну піку. Але чи випаде нам Гуліт, а? Не бачили жодного разу, до речі, Руда Гуліта, можливо, зараз? Давай, друже, бажаю тобі успіхів. Другий найкращий захисник в цій грі після рарного VVD, я тебе вітаю! Перемога, Паоло Мальдіні, let's go! Дудки, ти тут? Єс, вітання, перемога! Також пан трейдер, 100 предметів в трансферному в нього листі. Це означає, що він знає, що таке купляти картки. А чи знає, що таке ловити картки? Ай, напевно, що ні. Бо Ван Бастен цей ні, Дрогба ні, Санчес ні. От для мене це щось середнє, типу дві картки, за які можна бігати, але, друзі, це буде зрада. На жаль, тому що, ну, не в той склад. Пан Я Петрович, оу, Я Петрович, то ти неправильно свою назву клубу зробив, точніше Діскорду. Треба було з А починати. Але, воу, Інтер Вайлдкард Зарінчо! Ху-ху-ху, Петрович! Петрович, завози просто Гарінчича! Ху-ху! Це скільки? Це як збитий літак просто! Петрович, бан! Від мене навіть бан! Воу! Ху-ху-ху! В нього залаганий пік, подивіться, чи буде там картка якась зламана. Сава, але вона в нього є. Оу, і вона не може бути трейдабл, я думаю, да? О, це дуже неприємно. Пан Денгерет, давайте, ваша ікона, бажаю успіхів. Фернандо Торрес останнім, Ель Ніньо, версії Winter Wild Cards. Це чергова перемога, це чергова гарна картка. В нього 5 зірочок фінти, якщо я правильно пам'ятаю. І плейстайл на Quick Step. Це дуже гарна картка, дуже гарна картка. 670 тисяч монет. Let's go, вітаю, бажаємо тобі успіхів. Марсель Десаї, до речі. А, но не в цей склад. В нього там неймовірна команда. І Марсель Десаї не залітає. І це буде зрада, бо він не коштує 300 тисяч монет, чат. Ну, порівняно з іншими, цей пік виглядає... Ні, цей пік виглядає непогано, але ми ж склад також рахуємо. Опа, FC Пиріжечок. Пан Фантоміт і його FC Пиріжечок. І... Три картки Winter Wild Cards, але я хотів радіти. Нема чому радіти, це повна габела. Це, напевно, найгірший пік на сьогодні. Подивіться, він одразу закрив, каже, тому що це неможливо. І черговий пік на ікону, і ми бачили дуже гарні опції. Мені поки цей пік подобається, буду чесним, відвертим з вами, тому що немає 87, але що буде тут? Алан Ширер, Пол Сколс і Сміт. Я брав Ширера, за нього можна бігати, але це не виглядає як тотальна перемога. Пан Хоман 95 і його Шахтар Донецьк відкриває свій пік і отримує тут Тірі Анрі! Базовий, але Тірі Анрі, це перемога, але він дивиться в бік Принц. Та яка Принц? Бери Тірі Анрі. Мені він не сподобався в комбінаційному футболі, але він дуже непоганий, саме як швидкісний форвард, якщо ти граєш в контратакі, та навіть звичайний. Ну ти що, ну це точно вибір на Тірі Анрі. Я тебе вітаю. Це чергова перемога, чат, поки цей пік виглядає як такий, що треба збирати. На цей пік
І що йому це принесе? Ну, FC Пиріжечок, автор FC Пиріжечка, ні. Деніс Беркам, то, ну, це не найгірша опція. Ми бачили набагато гірше сьогодні, але і далеко не найкраща. На жаль, легенда, на жаль, то буде зрада. Друже, пан Луно зі своїм Родрі отримує в пару ще й купу габел. Тут без питань. Чат, як ваш настрій? Як вам стрім? Все добре? Рауль випав Вінгер, це W. Пан Спріган, я думаю, ви б не відмовились від Рауля в Intel Wild Cards, да, Вінгера? Я б точно для вас не відмовився. А ми отримаємо Франка Рібері. Звісно, не версію Team of the Year, але навіть цей Френк, я думаю, ще непоганий. Питання твого складу. Якщо він тобі не залітає, якщо в тебе там умовний Вінісіус, Сандерстрак або Неймар, звісно, тобі треба брати рейтинг, але я взяв навіть так Френка і побігав, тому що 5-5, друзі, і Френк, його магія, ну про що мова? Дякую величезно за контент, це буде перемога, 12-та на сьогодні. Пан Вадім. І його команда, друга спроба. Можливо, заряджали тобі пік на якусь прям потужну-потужну перемогу, ну? Фернандо Торес, Лоран Блан і Ван Ністелрой. Ван Ністелрой Габела, але Ель Ніньо 5-4 скуптьорне. Я брав Ель Ніньо, напевно, собі, як картку на твоєму місці. Або в захист Лорана Блана. Це ще одна перемога, чат. Треба було... Ну, хоча ні, нормальні критерії. Слухайте, цей пік мені дуже подобається. Вони викинули багато сміття 87 рейтингом та нижче з цього піку. Тому це дуже прикольно. Вітаю, Зельніньо. Це непогана картка. Не зрозуміло, що він робить. Ні! Він хотів зіграти матч, але ми вчасно прибігли. І він готовий тепер відкрити нам свій пік. Не матча пік, а ну, можливо, в матч підеш з ним. Єс, Гарінча! Інеста! Але непогано, слухай, якщо треба захисник, цей Сандро дуже гарний Сандерстрак. Якщо треба форварда, то Гарінча, і можна вже йти тестувати в матчі в Вігінліго. 14-та перемога, я вже так не радію, бо бачили і кращий Гарінчу. Цікаво, кого ти обереш, але залишаю цей вибір тобі. Окей, це в нас буде FC Пиріжечок від пана Міра Київ. Вітаємо вас, ви зібрали свою ікону. Бро, тобі чат тебе розводить на 5 сабок. Хто там забайте всіх своїм віра? Чат хоче подарунок 5 сабок. Аміра Київ хоче Роберто Карлоса, але отримує... Оу, шіш! Оу, бро, це прям... Оце Габела Габельська, да, я бачу, що ти пишеш. Тут і кеп з 5 бумагами, і куми залетів з 3 бумагами, 2 черепахами, і пік в нас черговий залетів, і тут Пушкаш і Касілія Сандерстрак, нічого собі, і в нього є Путияс, і тут ще й такі картки падають, да ти охренів, і всі це називається, нічого собі, обирай собі картку в склад, я не знаю кого, тут 2 перемоги одразу, слухайте, це пік за 2, чат, я хочу це зібрати, мені здається, це дуже прикольний пік. І це в нас пан Алекс Шторм. Пан Алекс Шторм, я бажаю вам успіхів у вашому піці. Хто тут буде? Ріо Фердінанд, Мірослав Клозе і звичайний, але Еміліо Бутрагеньо. 3 картки, які можна обирати. Друже, бажаю тобі успіхів. Чергова спроба витягнути гарного куміра. Ано. Окей, Сандро Неста. А в тебе в захисті Люсіо і компаній, да? Але компаній звичайний. Я брав Несто Сандерстрак, тому що він, на мою суб'єктивну думку, буде кращий за звичайного компаній. Когось можна там оновити замість Салаха, да? Санчес, окей. Ну, тут треба брати Санчеса. Заряджає, не перетруси. Пам'ятаєш, як це працює? Окей, Вандерсар. Добре, не пам'ятаю, хто в тебе на воротах, але це звичайна версія Вандерсара, це перемога. Підвисання, то є шанс. Окей, Дід'є Дрогба, версії Vintel Wild Cards. 4-5 зірочки, неймовірний фінішинг, непогана картка. І якщо в тебе нема захисту, то цей Єро, незважаючи на 74-й пейс, також мав дуже позитивні відгуки, тому обирай сам, не знаю, кого ти хочеш собі. Я брав 100% Дід'є Дрогба, але не знаю, який в тебе склад, це буде чергова перемога. Чи буде цей аккаунт мати пік-лак після пак-лаку? Ано? Окей, Семюель Етоо!
А тепер я пригадую, хто в тебе в нападі, але Семюель Етуо це 100% перемога, ми точно беремо його. Бажаю тобі успіхів. Я не знаю, чому ти досі не замінив Кевіна Дебрюйне, але можливо ЦАП якийсь? Окей, цікаво. Рауль Бланко Гонсалес, напевно. Я брав Фодер і зливав наступне СБЧ, якщо тобі не йде це в склад. Space Scout, дякую тобі величезне. Оу, почекай, будь ласка, ми відкрили пік Ван Бастен, Беркамп і Мур. Окей, це буде зрада, точно. Я брав Ван Бастена як рейтинг, але це буде зрада. Добре, чергова ікона, черговий пік. Хто там в нас буде? Сандро Неста і Ерік Кантона. Окей, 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 окей. Це цікаво. Це буде перемога, але питання, кого ти хочеш собі в склад. Кого саме ти хочеш собі в склад з цих хлопців. Але це цікавий вибір. Я думаю, що якщо захисник потрібен, то, слухай, Неста точно прикольний. У вас, черзі, тому що чат мене заскамив. Але тепер ми у вас, і я сподіваюся, це принесе вам лише перемогу. Сава, окей. Але питання, чи не хочеш ти збирати майбутню Саву. Втім, навіть так, я думаю, треба брати рейтинг, тому що Сава піде, якщо що, в тебе на Саву. То є перемога, чат. І лівим безіменним відкриваю. Що буде тут таким чином? Окей. Ну, захист знайшли. Але чи той захист, що потрібен? Марсель Десаї. Це буде зрада, яка, ну, не найгірша зрада. Друже, я не пам'ятаю, що в тебе в захисті саме в захисті. Не знаю, яка мова. Але, перший раз таку бачу. Бажаю тобі успіхів. Слухай. Я казав на початку стріму, що Лаудру буде перемога. Я його сюди запишу в незалежності від ціни. Тому що це один з найкращих правих захисників в грі. Друже, бажаю успіхів. Давай, чергова спроба. Ми давно не бачили саме тотальну перемогу. І не цього разу. Оу! Оу! Габела FC. Бери Раша. За Раша можна бігати, окрім жартів. Але це Габела FC. Повна Габела FC. Друга, по-моєму, на сьогодні. Оце тупо три картки менше навіть 70 тисяч монет. Це просто буде, як ото в нас зрада-перемога Толя, так? Перемога-зрада Толя і отака Габела. Жесть просто. Йоу! О, ніхіра собі! Перший раз, кажу ж, не було Руда Гуліта, я вже хотів казати, ну і ж Фіво непогано! Воу! Сюди! Завози просто! Навіть звичайний, навіть не Центуріон! Бадєцький, що ти провтикав? Це був твій Руд Гуліт! Нахрен тобі той матч був! Барезі бери, let's go, чому не Центуріон? Yeah. Добрий Гуліт, а не той, що в СБЧ, 100% погоджуюсь. То є Гуліт правильної людини, вітаю тебе, неймовірно. Але вау, а чи дарма ви грали свій матч, а? Чи впустили ви свого Руда Гуліта, чи ні? Пан Гаринча, слухай, ну я так вже не радію, тому що не Руд Гуліт, але то не є погано. І Андрій Миколаївич, FC повага, як завжди, Миколаївич, завжди в нас іде в перемогу перше, тут ще й Гаринча буде.